повторно відвідає голова ОБСЄ. Себастьян Курц проведе зустрічі з головою МЗС нашої держави Павлом Клімкіним. Зустрічі заплановані на 16-17 січня. Саме в цей час голова ОБСЄ перебуватиме з робочим візитом в Україні. На початку січня Павло Клімкін та новий очільник ОБСЄ Себастьян Курц з робочим візитом відвідали Донбас. Після огляду наслідків воєнних дій глави МЗС України та Австрії визначили першочергове завдання у зоні проведення АТО.